Йосип Бартуш дійсно унікальна людина, адже мало хто може у 21 столітті похизуватися тим, що він є своєрідним власником цілого замку. Мова йде про чинодіївський замок кохання Сент-Міклош. Та давайте про все по порядку. Отже, ця історія почалася із художнього пленеру ще багато років тому. Я вирішив спробувати сам зробити міжнародний пленер, запросити друзів за кордоном і показати, яке є наше Закарпаття. Що тут теж є художники, тут є мистецьке життя. І в 99-му році я запросив сюди друзів, сам за свої гроші зробив цей пленер. І на цей пленер мої друзі з Мукачева запропонували запросити Тетяну Петричко. Я поняття не мав, хто така Тетяна Петричко. Я її запросив. Вона вперше в житті опинилася між художниками. Незважаючи на те, що вона професійний художник, закінчила Львівську академію, перше опинилася серед художників і подяку за то запросила мене до себе додому, в Чинодіїво. І вона привела мене сюди в замок. Він тоді ще не був замком, він тоді був сміттєзвалищем, і він був взагалі купою каміння. Нічого не було. Побачивши, у якому занедбаному стані був замок, весь у горах сміття та каміння, пан Йосип вирішив спробувати відновити закарпатський культурний скарб. Це виглядало дуже і дуже смішно. Це не просто стіни поштукатурити, привести в порядок, поставити вікна, поставити якісь експонати із магазина. Це зовсім інша справа. Замок – це ціле життя. Пан Йосип каже, не дивлячися на насмішки та нерозуміння з боку оточуючих, він знав, знаходиться на своєму місці. Головним завданням було виконувати те, що йому підказує сам замок. Мені нічого не треба було планувати. Замок планував все сам. І він мене бив. Коли вже було вирішено, коли вже були папери на руках, вони робилися досить довго. Ніхто не вірить тому. Ти хто такий? Художник. Що ти хочеш? Куди ти, у яку реставрацію, які культурну спадщину? Ну, але чомусь повірили. Сміялися, але повірили. Договір оренди є. І ви задали питання, що починати, а замок сам сказав. Даху не було. Дах склався. Так. От і там була задача перша. Зроби дах. Зробити дах – це пророки сучасні сказали, що зробити неможливо. І називали такі суми, від котрих паморочилося у голові. Потім, знову ж таки, замок зробив своє. Угорці дали нам невеличкий грант на той час. Рік я їм доказував, що є замок, і що замок дійсно є. Вони за нього знали. І що є у замка орендар, котрий відповідає за нього, і то жива людина, котра не вкраде гроші і не втікне зараз кудись за кордон, а він трошки ненормальний, тому втікати не буде. І то мені прийшлося доказувати цілий рік їздити в Будапешт, ці гроші дали. Його хватило приблизно на 5-6 метрів даху. І тут знову ж таки замок мого хорошого товариша з Ужгорода. Золота на Борне місто. Ми жили туди вже та художниця. На той час Тетяна Петричко, вона перетворилася в мою дружину. Я мою дружину по сьогоднішній день. І знову ж таки замок притягнув сюди Золота на Борне місто. І цей чоловік дав митцям велике замовлення. Півтора року пан Йосип із дружиною малювали картини, за які потім отримали хороші гроші, за які відремонтували решту даху. Він тут же нам показав слідуючий крок. Тут же. Треба сміття звідси виносити. Треба розбирати завали. Це все було завалено, було в страшному вигляді. Нам нічого, знову ж таки, не треба було придумати. Абсолютно нічого. Ми почали це все робити. Спочатку розбирати завали, придавати йому якийсь вид. Були всякі питання, які треба було вирішувати у Києві, у Львові, у Будапешті. 2003 рік став роком, коли про замок почали говорити. І тоді почалися перші екскурсії. Перші екскурсії були дуже надзвичайно такі цікаві. Якщо у нас тепер екскурсія 35 хвилин по замку, то раніше вона була 2-3 години, колись і 4. Закінчувалися п'ятям чаю,
і розмовами. Були й переломні моменти у житті пана Йосипа та замку Сент-Міклош. В один із таких чоловік разом з дружиною прийняв рішення переїхати жити в замок. Жили в одній кімнаті, і пан Йосип каже, це були найкращі 10 років у їхньому житті. Ми не запитували один одного, ну, а де будемо їсти, де туалет, що у кого, де як. Треба було якісь запитання давати. Ми ж люди в 21 столітті потребуємо хоча б елементарно помитися. Ну чомусь це питання у нас не виникло. Я жив у багатьох країнах, у багатьох місцях, їздив багато по світу. І повірте, я знаю, що таке комфорт, що таке все, що потрібно. Але це було найкраще 10 років. Спочатку сюди прийшов мій Вольберт, Тетянин був там. Постіль наша, де ми спали, там обігрівач невеликий тут, тут був письмовий стіл, тут стіл, де Тетяна робила графіку, і де ми їли фактично. І от так, так ми жили тут 10 років. Все було взагалі в одній кімнаті, так? Все було. Офіс, майстерні, дві майстерні, робоча кімната, столова, спальня, все, що хоче було в одній кімнаті. Якщо ж говорити про те, як важко бути орендарем замку, то це титанічна праця. І найважче було знову вдихнути сюди життя, дати можливість замку стати відомим. Я не згадаю, в якому то році було. До мене підійшли два хлопця із Львова і кажуть мені, дозвольте нам у вашому замку відмітити 8-річчя нашого лицарського ордену паладинів. Я поняття не мав, що таке орден паладинів. Поняття не мав, що таке відмічати клуб реконструкції. Ну, але чомусь бачив, хлопці такі нормальні, нехай буде. І настав той час, тот день, коли ми домовилися, і вони приходять. Нормальні люди, дівчата, все, група прийшла, чоловік 15, можливо, 20. Через півгодини то все переодяглося в середньовічний одяг, і замок превратився у казку. Я своїм очам не повірив. Я дивився, я думав, мені швидку викликати, це люди з розуму вийшли. І все було, як у 15 столітті. Я дивився на то, як зачаровано. Я думав, я сплю. У 2010 році виникла ідея тут створити фестиваль «Срібний Татош». За кілька років ідея стала реальністю, а в сучасності тут проводяться численні заходи для туристів та місцевих. Замок живе. І живе яскраво. Та питання про його майбутнє і про те, кому у спадок він залишиться, змусило пана Йосипа замислитися. Це дуже серйозне запитання. Я би його поставив трошки інакше. Що нас чекає потім? Можливо, ззовні. Він буде мати інший вигляд. Прийде інший орендар, який захоче з нього зробити картинку. Він ззовні, можливо, бистріше все і зробить. Але всередині він втратить все. І тут у пана Йосипа лише надія на підростаюче покоління. При нашому громадському об'єднанні «Школа гармонійного розвитку людини», де ми пробуємо молодим людям розповідати про ці речі, про ці цінності, котрі нас оточують, як їх використовувати, для чого використовувати і взагалі для чого вони нам потрібні. Сент-Міклош за правом вважається замком кохання. І пан Йосип каже, його зустріч із фортецею та зустріч із своєю дружиною стали роковими подіями у житті. Наперед загадувати чоловік не хоче та каже, замок буде продовжувати своє життя. І допоки на це його воля, пан Йосип допомагатиме у всьому і чітко виконуватиме усі його вказівки.